Я депутат Київради 2 скликань був в Київській міській, 3 скликань, ще попередньо був в Броварській міській раді. Працювали, фракції депутатські. У нас, до речі, не один я депутат, Сонечко депутат Київради, Маестро депутат Київради. У нас тут півфракції воює. Ага. А інша півфракції в Карпатській Січі воює. А де ти живеш? Ти з Києва, киянин? Так, да, я киянин, пишаюсь. Я виріс і живу в мажорному районі Славетна, Троєщина, на вулиці Закревського, біля Макдональдса. Всі, хто... Троєщина, Закревського, Да. Вітаємо. Ти бачиш, які потужні земляки. Троєщина на гастролях, як тут кажуть. Троєщина боронить Сєвєродонецьк, тому що Сєвєродонецьк – це Україна. Ми коли в Баришівці вкрали в москалів танки, і я цьому місцевому, як він, воєнком, передавав танки, і так і сказав, кажу, я не знаю, що ці лохи будуть робити, якщо до Троєщини, їх там до трусов пороздівають. Вони реально, Да. Це круто. Ну, як виборці з тобою воюють. Деякі виборці, я так зрозумів, з тобою воюють. Так, є з Троєщини пара хлопців, у мене взводний, позивний Тетріс. Я познайомлю зараз з ними. Як виборці? У нас же, дивись, я ж депутат з Троєщини особливий. В принципі, в мене немає такого поняття політика, вибори і так далі. На Троєщині депутат, якщо не трушний, то його зганблять, якщо його не знають. Тому там завжди треба тримати троєщинський рівень, в хорошому сенсі цього слова. Відповідно, мої друзі, ті, з ким виросли разом, так по життю і рухаємося, і воюємо разом, і їмо з одної тарілки, і спимо інколи в одному окопчику. Все по-настоящему, все по-справжньому. Тому що, вибач, я так і думав насправді, можливо для когось це політика, а для мене це свобода, ці ідеологія ця, ми так і живемо. Я розумію, що я на камеру кажу, брат, вибачай, як є. Тобто тут же ж вся шелуха слітає. Тут який ти є, дуже навіть бувалі вояки кажуть, з'їзд на фронт, там ти про себе багато дізнаєшся. Тут не проходить якась мішура, піар, чи там, знову ж понти, вибачте це слово, вибачте, Ірина Дмитрівна Фаріон, що я вживаю таку лексику троєщинську трохи, але мені тут спишеться. Тут зразу людина, яка вона є, вона проявляється на 100%. Або ти залишаєшся, або ти ниєш, пишеш відосики, хочу до мами, хочу туди-сюди. Десь так. Тому зі мною, з нами, в нашому колективі всі нереально круті чуваки, всі справжні, всі вмотивовані. І у всіх є бажання пошвидше це все закінчити, бо я ж вже казав, що там актори у нас, політики, бізнесмени, шофера, ковалі, психологи і так далі і тому подібне. Але всі, як один колектив, вже всі зжились, вже всі один одного знаємо, де пожартувати, де промовчати, де командира підтримати, а де командиру порадити. Тому така вона у нас націоналізм в прямому його в життєвому сенсі, так приміняємо в життя. І завжди раді, я знаю, що якщо будуть дивитись брати свободівці з Карпатської Січі, я знаю, що вони крепко воюють на Ізюмському напрямку, і теж у них, на жаль, втрати є. Тримайтесь, одну справу робимо. Буде перемога, разом вже обніму кожного і всіх. Дякую, друже. Це дуже А Троєщині окреме вітання. Брати. Вітання Троєщині. Да. Це славетний район, я його дуже люблю саме за щирість характеру. Бо там також не проходить ця мішура. Якщо ти... Він колись був, були нюанси, там, то що кримінальні, не кримінальні, але були нюанси там з тих 90-х років. Але зараз, станом на сьогодні, це прекрасний район чесних, трудових людей, які свій хліб їдять чесно, заслужено, і яких не можна ображати. Оце вже після війни буде претензія до різного роду всяких там політиків, які там
не стримали слово. Ну це вже після війни буде. Переможемо.